і наш хлопчик родився. Це Павлик, йому третій день. Він 18-й у багатодітній родині, розповідає мама Світлана Кухарчук. Це в сім'ї у нас 10-й хлопчик, 450 родився. І ще є 8 дівчат у нас. Завтра має бути рік самі менші. Так у нас вийшло цей рік, за 20-й рік, що у нас народилося двоє дітей. 1 січня і 29 грудня. 18-ті пологи мали певні ризики, говорить лікар-акушер-гінеколог після пологового відділення Анна Жолкевська. Народила здорову, гарну дитинку вагою 4 кілограми 150 грам. Сьогодні у мами третя доба після пологового періоду. Так як зі слів нашої породіллі, ні одної дитини вона не годувала груддю, так як, на жаль, в неї не прибуває молоко. Тобто годує вона дитинку сумішу, проте дитина себе почуває добре. Завідувачка відділенням екстрагенітальної патології вагітних Хмельницького обласного перинатального центру Людмила Мельник каже, такі пологи у них вперше. 18-х пологів не було. Були перед цим 16-ті пологи. Були в нас, лежала жінка 14-ті пологи, 17-ті – це вперше я бачу такі пологи. Тим більше, якщо порахувати, скільки вона вийшла заміж 18 років, зараз 42, 18 дітей, це вона народжувала майже кожен рік. Марія Козак два тижні тому також народила хлопчика, назвала Євгеном. Жінка каже, на цьому не зупиниться. Ми ще плануємо як мінімум двох, у нас вже двоє є. В принципі, я з Рівненської області, звідти, де найбільш населений район в Україні. Якщо батьки мають змогу, мають можливість і бажання, то чому би і ні? Ну, 18 я не готова, а 4 точно да. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.